Досить швидко проминуло літо, а з ним і шкільні канікули. І доки діти з батьками готуються до складних домашніх завдань, педагоги освітніх закладів готуються до уроків та нового навчального року. Щорічним підсумком здобутків освітянської ниви є традиційна педагогічна конференція. Аби не бути упередженими, зазначимо, що участь в ній беруть не лише вчителі шкіл та ліцею. До нового навчального року готуються й працівники дошкільних та позашкільних закладів. Одним словом, освітяни міста. Цьогорічна педагогічна конференція «Освіта Славутича від старту до успіху» вкотре не обійшлася без аналізу роботи. Про величезні здобутки вчителів, вихователів, учнів та закладів освіти проінформували у відеопрезентації. Так, серед іншого, Славутицький ліцей став лідером освіти Київщини. В місті продовжують втілювати в життя інклюзивну освіту. 5 славутицьких учнів отримали перемогу в обласному конкурсі «Малої академії наук». У підсумку серед випускників 6 золотих та 2 срібні медалісти. Низку перемог маємо і на міжнародних та всеукраїнських учнівських конкурсах. Вчитель ліцею Ольга Дівицька стала лауреатом обласного конкурсу педагогічної майстерності. Більш ніж півсотні перемог здобули вихованці Палацу дітей та молоді. Крім того, на його базі запрацював університет третього віку для осіб старше 55 років. Привітали також і минулорічних ювілярів, колектив ліцею із 20-річчям та дошкільний навчальний заклад «Теремок» з 30-річчям. Вітав освітян і міський голова, який розпочав свій виступ з основної мети на найближчі роки, а саме створення в місті вищої освіти. Дякую, друзі, радий бути сьогодні з вами, серед вас. Після цього відео залишається лише одне, сказати велике-велике дякую вам за 2020-2021 навчальний рік. Я думаю, аплодисменти ще раз всім освітянам, всім, хто долучився до виховання наших дітей. Єдине, чого мені не вистачає в цьому ролику, щоб ще був один блок. А наші студенти, наших вузів і так далі. Це те, до чого ми хотіли прагнути і до чого розвиватися. Хоча тут є певні протиріччя. Почну, мабуть, з цього, з вищої освіти, яку ми намагаємось повернути в Славутич, затягнути до Славутича. Вже не перший рік із політехом київським, із політехом чернігівським. Але мені здається, це більше для батьків, ніж для наших випускників. Тому що переважна більшість з них хоче все-таки поїхати в велике місто, в мегаполіс, пожити цим драйвовим життям. І є такий певний конфлікт інтересів, мабуть. Ми всі, а я переконаний в цьому, присутні в залі, здебільшого хочемо жити в комфортному, тихому, спокійному Славутичі. А тихе, спокійне місто для молоді, ну трошки не те, чого вони прагнуть. Вони прагнуть драйв, вони прагнуть розваг. І це треба враховувати. Але вищу освіту до Славутича треба повертати. Можливо, не в класичному виді. Можливо, в виді дуальної освіти, курсів підвищення кваліфікації, здобування нових навичків, нових експертиз для себе. І ми над цим працюємо, і це один з пріоритетів на найближчі роки. Ми будемо і далі намагатись повернути вищу освіту до Славутича. 92 мільйони коштувала нам освіта в минулому навчальному році. Із них держава забезпечила 29. Все інше – це кошти місцевого бюджету. Це кошти платників податків, батьків тих дітей, яких ви навчаєте. І ми маємо це робити для того, щоб їм було комфортно. Вартість енергоносіїв зросла втричі і зростає далі. У нас вже є пересторога, що буде незабезпечення опалення до кінця року близько 14 мільйонів, і на наступний рік ще треба 30. Як працювати в цих умовах? Рухатись по шляху енергоефективності. Ми продовжуємо цей шлях. Ви бачите на подвір'ї четверту школу, яка термомодернізована за останні роки. Повертаємо другу школу в роботу, вона також термомодернізована. І рухаємось цим шляхом далі. Є плани на Вільнюський дитячий садок, Київський квартал, ліцей подали ми заявочку. Я думаю, в цьому році ми отримаємо це підтвердження. Там конкуренція не дуже висока, є всі шанси, щоб ми термомодернізувалися, то знижуючи навантаження на витрати енергоносіїв, ми маємо можливість вкладати кошти в розвиток освіти, в матеріально-технічну базу, тому що дуже прикро дивитись на цифри. Там з 90 мільйонів лише мільйон на матеріально-технічну базу, і то переважно
Більшість цих коштів – це обласний бюджет. І дякую за співпрацю обласній державній адміністрації. Вони справді активно з нами співпрацюють останні роки. Але хотілося б, щоб ресурси Славутичського для освіти залишалось більше на розвиток. Поки що ми витрачаємо все на проїдання. Оцю ситуацію хотіло б змінити з нашого боку. Бажаю в цьому році вам бути активними, бути відповідальними і донести до дітей якомога сучасніші знання, щоб вони були конкурентними в цьому житті. Загадав бажання, щоб всі наші заклади були в топ-100 середніх закладів освіти України. Так, да, саме таке бажання я маю. Але це і в топ-10. Нічого бути не може. Закріпили слова вдячності за традицію врученням грамот та подяк, здобутих наполегливою працею в області освітнього процесу. Привітала колег своєрідною точкою відліку прийдешнього нового навчального року і виконуюча обов'язки начальника управління освіти і науки Людмила Живець, що коротко окреслила основні напрямки освіти на наступний рік. Після офіційного відкриття конференції розпочалася змістовна частина. В окремих аудиторіях ліцею освітяни обговорили різні проблеми та методи навчального процесу. Говорили про роботу з учнями молодших класів, сучасні методи роботи з представниками Z-покоління, інклюзивну освіту та методи впливу на загальні показники успішності. Педагогічна конференція – це не лише заключна риска минулорічних здобутків, а й можливість обміну думками, досвідом та стартова точка перед новим навчальним роком. Тож хай він стане щедрим на нові здобутки, досягнення та перемоги.